В студії Андрій Паньків, вітаю вас. Пожежну безпеку в одному із торговельних центрів Івано-Франківська сьогодні, 16 квітня, перевірили інспектори міського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Докладніше в сюжеті Василя Скрипки. Практичне відпрацювання по гасінню умовної пожежі відбулось у торговельному центрі «Медметро». За сценарієм, в одному із відділів закладу через коротке замикання відбулось загорання. Надзвичайники вивели із приміщення відвідувачів та персонал. Пожежу ліквідували, а потерпілих госпіталізували. Працівниками пожежної служби нам передано двох потерпілих. Пацієнт надано знеболення. І другому пацієнту, першому також надано знеболення, підключено інфузійну терапію, протишокову. Інгаляція кисню доставляється в лікарню. У тактико-спеціальному навчанні взяли участь близько 40 працівників ДСНС. До операції залучили 8 одиниць техніки. Після перевірки комісія складала акт, в якому вказали виявлені порушення. За словами начальника Івано-Франківського міського відділу ДСНС Василя Мацалака, торговельний центр оснащений відповідною протипожежною системою. Задачу особовий склад, яку отримав, справився в цілому. Також під час цих навчань перевірялися дії персоналу та практично відпрацьовувалася евакуація людей, які реально знаходилися в торговому закладі. Власне, були окремі зауваження, але ті зауваження, значить, вони візьмуться до уваги і ясне діло, що ми їх не будемо допускати. Це зауваження, які в загальному не несуть якогось характеру такого, щоб зірвати ліквідацію надзвичайних ситуацій. Директор торговельного центру Ірина Братславська каже, що надзвичайних ситуацій у закладі не було. Проте такі навчання будуть корисними для персоналу. Ми проводимо такі навчання регулярно для того, щоб відпрацювати гарно наші навички з роботи в екстремальних ситуаціях. Нам потрібно мати навички, доведені до автоматизму, щоб у випадку надзвичайної ситуації ми діяли злагоджено та ефективно. Загалом надзвичайники планують перевірити пожежну безпеку у близько 45 об'єктах Івано-Франківська. Василь Скрипка, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». На Прикарпатті снайпери Західного оперативно-територіального об'єднання та двох військових частин Національної гвардії вдосконалювали свою майстерність. Цими вихідними на базі полігону «Старий Лисець», що поблизу Івано-Франківська, завершились навчальні збори. Упродовж 5 днів снайпери удосконалювали вміння ведення вогню як індивідуально, так і в складі снайперської пари. Відпрацьовували питання орієнтування на місцевості, пересування до об'єкта та маскування, встановлення зв'язку та ведення радіопереговорів, вчились надавати першу медичну допомогу на полі бою та евакуйовувати поранених. На завершення зборів усі учасники склали залік. За його результатами обрали кращих снайперів та нагородили їх дипломами. Чотирнадцятого квітня у відомчому навчальному закладі системи МВС України Прикарпатському факультеті Національної академії внутрішніх справ відбувся профорієнтаційний захід «День відкритих дверей». Більше знає Оксана Василик. Магазин 8 патронів. Кількість снарядів 4. Практичний тим, що відкидається магазин, якщо звільняти з ПМ, ПМ є отут, що відкидається магазин. Це знімаєш, якби проблем ще немає. Свої двері для майбутніх абітурієнтів у суботу, 14 квітня, відкрив факультет Академії внутрішніх справ Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Брати Володимир та Іван вчаться у коледжі фізичного виховання. На спеціалізаціях – вільна боротьба і бокс. Проте мріють про погони. У нас тут друг покликав і сказав, що тут буде всяке представлення. День відкритих дверей. Так, і ми вирішили прийти. Поки що ми ще не наважилися сюди поступати, і ми не знаємо, на кого ми будемо поступати, але думаю, майбутньо ми поступимо. Усім присутнім курсанти продемонстрували виступ з елементами самозахисту, рукопашного бою, прийомів самбо та боксу. Окрім того, змоделювали затримання озброєних злочинців, які пересувалися на автомобілі. Показали, як службовий собака затримує злочинців. Службовий собака допомагає працівникам поліції у затриманні злочинця. Та як поводяться із правопорушниками на футбольних матчах.
Марія із Городенщини. На день відкритих дверей прийшла разом з батьками. Я би дуже хотіла поступити на експерта-криміналіста. Мені дуже подобається ця професія, я люблю розслідувати цю справу, мені до душі вона. Затримання злочинця – це мені найбільше сподобалось. Окрім того, гості мали можливість побачити сучасне озброєння, яким користуються поліцейські, та різноманітні види мін. Коли ви кидаєте, вона від удару може спрацювати. Оксана Василик, ЮА Карпати. Фортечна стіна в Івано-Франківську, яку реставрували минулого року, почала обсипатися. Причини руйнації архітектурного муру, який простояв із 17 століття, з'ясовувала Лідія Середюк. Майже 700 тисяч гривень на відновлення фортечного муру у Івано-Франківську витратили минулоріч. Комплексною реставрацією займалася фірма «Єврокрок», директором якої є Володимир Тихоліс. 22 липня 2016 року тодішній очільник департаменту містобудування, архітектури та культурної спадщини Івано-Франківська уклав з нею договір. Минуло близько року, а архітектурний мур почав обсипатися. Архітектор, реставратор Ігор Панчишин розповідає, причиною обсипання фортечної стіни стало те, що під час реставраційних робіт мур промили сильним струменем води. До робіт не залучили фахівців-реставраторів і зробили все на швидку руч. Облили водою, а то відразу морози, мовляв, несподівано. Але так не робиться. Була тут ідея взагалі якось лаком якимось покрити, ще якимось фіксувати, якимось розчином, мовляв. Тобто вся найбільша проблема в тому, що все це робилося з рук, з коліс, так би мовити. І без проєкту, без аналізу реставраційного, без дослідження якихось. Зараз ніби смішно про це говорити, ми до цього не звикли, але насправді кожна реставраційна робота потребує якби лабораторних втручань. За словами начальника відділу охорони культурної спадщини Володимира Ідика, мур омивали водою, щоб усунути рослинність. Щодо обсипання деталей, каже, під час реставрації таке можливо. Для того, щоб зараз розшивати ті шви всі, треба було промити це все діло, тобто вичистити кладку від ґрунтів. А тепер вже, коли заповнювати шви, то вже спеціальним реставраційним розчином треба шви заповнювати, вивели кладки. Візуально, перед не провівши цю роботу, неможливо з'ясувати, є там, як воно тримається, чи вивалюється, чи не вивалюється. Наразі реставраційні роботи ще не завершили. У департаменті містобудування, архітектури та культурної спадщини кажуть, скільки часу вони триватимуть, залежить від фірми-підрядника. Проте вже зараз вони ініціюватимуть проведення перевірки виконаних робіт. Лідія Середюк, Роман Булелик, ЮА Карпати. Студенти та викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника вшанували пам'ять професора університету Дмитра Фрейка з нагоди 75-річчя з дня його народження. Побувала там Олександра Берчак. Дмитро Фрейк – вчений, заслужений діяч науки і техніки України, автор понад 700 наукових публікацій, викладач Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пішов з життя відомий фізик у 2015-му, тоді йому було 72 роки. Сьогодні, 3 роки опісля, у рідному виші його згадують найтеплішими словами. Те, що ми сьогодні святкуємо цю подію, це і шана йому, як людині, яка дійсно доклала багато зусиль для розвитку цієї важливої галузі, а з іншого боку, це знову ж таки підкреслення його учнями і того, що він зробив для них. Життєве кредо Дмитра Фрейка – якщо хочеш жити для себе, живи для інших. Цими словами досі часто керується і перший учень науковця Мар'ян Галущак. Чоловік запевняє, у професійній сфері досягнув немало і багато чому завдячує вчителю, з яким дружив до останніх його днів. Він був надзвичайно працьовитий, розумний і серед студентів виділявся своєю цілеспрямованістю і вмів домагати своєї мети. Його студенти дуже шанували за те, що він міг подати допомогу. Крім того, викладачі поважали за глибокі знання і йому пророкували велике майбутнє наукове. У рамках урочистостей в університеті відзначили 50-річчя заснованої Дмитром Фрейком наукової школи з фізико-хімічних проблем напівпровідникового матеріалознавства. За останні кілька років ми досягли багато результатів. Так, от ми перейшли з
таких старих методів виготовлення цих зразків, майже, грубо кажучи, на коліні, перейшли до якихось до нових приладів, отримали нові прилади, нові методи опрацьовуємо. Також під час заходу колеги, учні та товариші відомого фізика переглянули фільм «Наука як життя» Дмитро Фрейк. Олександра Берчак, Андрій Шостикевич, UA Карпати. Самбістки з Прикарпаття перемогли на чемпіонаті Європи. Змагання серед юніорів та кадетів до 20 років проходили з 13 по 15 квітня у Празі. Збірна України стала однією із найкращих на турнірі, завоювавши 30 медалей. З них 9 золотих нагород, 6 срібних і 15 бронзових. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації самбо України. В загальному командному заліку українці стали другими. Участь у чемпіонаті взяли 200 самбістів із 25 країн. Серед тріумфаторів є і наші спортсмени. Чемпіонками у своїх вагових категоріях стали дві прикарпатки – Катерина Саблєва та Алла Бегеба. Ну і що ж, одразу по закінченні випуску новин дивіться програму «Тема дня». Про що сьогодні йтиме мова, ми дізнаємося у моєї колеги Олени Нечвідової. Олено, тобі слово. Вітаю, Андрію. Літні майданчики у середмісті Івано-Франківська. Чи відповідають вони нормам безпеки, архітектури та здорового глузду? Про це міські чиновники в нашій студії. Саме вони видають дозволи, а також змушені реагувати на невдоволення громади, коли ці літники просто неможливо обійти. Андрію? Дякую, Олено. А у мене наразі все. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин в прямому ефірі дивіться вже о 20:40. На все вам добре.